Смердючі відходи отруюють водойми села Тетерівка. Про це місцеві мешканці розповіли журналістам одного з центральних телеканалів. Люди стурбовані. У їхньому ставку гине риба, а воду, яка донедавна била із місцевих джерел, нині пити заборонено. Причину вбачають у діяльності місцевого м'ясопереробного господарства. Кажуть, звідти відходи скидають просто в річку. Про цю проблему багато хто з мешканців дізнався вже з новин. Ні, у нас сюди запахів цих немає. Ну, по телевізору таке дивилася, що типу, у когось було там ставочок чи що там було. Ставок і там риба. От ми не знаємо, що вона потроїлася. А причин може бути безліч, вважає працівник м'ясопереробного підприємства, який раніше жив у Тетерівці. Він припускає, воду могли отруїти неочищені каналізаційні стоки із сусідніх багатоповерхівок. Колись оце було здання, в якому очищувались ці всі фекалії. Основний процес проходив там. От домів перекачувалось сюди. Ну, я так зрозумів, що вже обладнання тут немає. Очисних тут споруд немає. Тому що тут вже зовсім наче люди виділюють плитку. А куди діваються відходи з домів, я не знаю. Нині канава, через яку стоки нібито потрапляють в річку, суха. Щоправда, неприємний запах відчувається здалеку. На м'ясопереробному підприємстві переконують, до канави не мають ніякого стосунку і довкілля не забруднюють. Я не бачу загрози навколишньому середовищу від роботи даного підприємства. Тому абсолютно не розумію, чому громадські активісти місцеві призначили наше підприємство винним. Щоб довести свою правоту, керівник звернувся із заявами до усіх контролюючих органів, аби ті провели перевірку на підприємстві. Свою позицію він озвучив під час наради у Житомирській районній раді. Було прийнято рішення скликати нараду з усіма контролюючими органами. Ми запросили прокурора Житомирського району, запросили екологію, санепідемслужбу, нашу архітектуру, земельну інспекцію. Всіх запросили причетних, щоб просто розставити вже всі крапки на цю ситуацію. Ініціювали перевірки, оскільки зараз перевірки заборонені, а якщо дійсно ситуація має місце бути, то вона має робитись по закону. Після звернення мешканців у Тетерівку вже виїжджали екологи. Втім, наразі вони не можуть з упевненістю сказати, хто забруднює водойми. На час проведення обстеження не виявлено скидів стічних вод у прилеглий струмок, який протікає на відстань близько 100 метрів до підприємства. Підприємство видаляє рідкі відходи у вигрібні ями і з послідуючим їх вивезенням на КП «Житомироводоканал». Також в ході обстеження встановлено, що підприємством здійснюється видалення відходів тваринного походження на прилеглі земельні ділянки. Зараз говорити про забруднення ми поки точно не можемо, так як ще немає лабораторних аналізів. На протязі 5-7 днів вже будуть готові аналізи лабораторії і вже, в принципі, будемо казати, забруднено земельну ділянку підприємством чи не забруднено. Директор підприємства каже, що мешканці і активісти жодного разу не звертались до нього зі скаргами. Він припускає, що підприємство заважає сусіднім котеджам, які знаходяться у санітарній зоні забійного цеху. Тож звернувся до прокуратури, аби та перевірила законність будівництв. Все питання в землі. Так як Тетерівка – це найближче село до міста Житомира, і тут досить недешева земля, і всі би хотіли отримати. Із зупинкою звіроферми санітарну зону можна зменшити до 500 метрів. Але, як бачимо, от є населений пункт, який розбудовується в нашу сторону, і є будинки, які будуються вже на відстані 200 метрів від м'ясопереробного підприємства, тому ці люди будуть активно використовувати різні громадські організації, різні державні структури для того, щоб призупинити чи зупинити роботу нашого підприємства. Розібратись в екологічному конфлікті Житомирська райрада планує впродовж тижня. За цей час фахівці проведуть аналіз ґрунтів і води. Якщо інформація про забруднення підтвердиться, винних притягнуть до відповідальності.